Скляні пляшки, пластик, бляшанки, дошки – чого тільки не знаходять комунальники, які чистять озеро. Ще два тижні тому воду у Тернопільському ставі, відкривши шлюзи на дамбі, почали поступово спускати. Зараз до звичайного рівня бракує більше метра. Якраз вдосталь, аби добре почистити озеро, кажуть комунальники. Окрім сміття, вони викидають на берег і водорості. Одночасно прибирають і тротуари навколо ставу. Берег озера чиститься постійно. Кожного тижня ми обходимо берег озера. Але так як вода понижена, ми можемо більше кількість сміття витягнути. І велика просьба до тернополян. Не кидайте завжди все сміття в озеро. Це ми робимо для себе, для нашого озера. Недарма кажуть, чисто там, де не смітять, а не там, де метуть. Ми залучили до цієї роботи всіх працівників об'єднання парків культури і відпочинку. Крім того, на оперативній нараді за участю міського голови було дане доручення всім житлово-комунальним конторам, виділені були люди і повністю по периметру зі сторони Кутковецького лісу, з тієї сторони, почищені і вивезені сміття. На сьогоднішній день закінчуються роботи по очищенню набережної зі сторони отут готелю «Тернопіль» і замку Тернопільського. З понеділка, 23 липня, шлюзи на дамбі Тернопільського ставу відкриють, і він поступово наповниться водою до такого рівня, як було до чищення, запевняють в управлінні житлово-комунального господарства. І додають, жодної шкоди флорі і фауні озера не завдали. При цьому на пониження рівня води мали усі потрібні документи. На сьогоднішній день я вам можу пред'явити, в мене є всі дозволи. За підписом начальника Держуправління охорони навколишнього середовища в області Сенгалевича є дозвіл. В мене є розроблений проект «Тернопільводпроектом» на пониження ставу. В мене є київський дозвіл за підписом пана Дроника про те, що нам надаються дозволи на пониження і проведення робіт відповідно розробленого проекту на реконструкцію набережної Тернопільського ставу.